Вы знаете, что, например, на бюджет на киевские дороги внутренние 12 миллиардов. Я знаю. Год. Да. Год. Неправда. На всю київську інфраструктуру у 2020 році планують виділити трохи більше 10 мільярдів гривень. З них лише 2 мільярди 700 мільйонів на утримання та розвиток доріг. Є газ власної добичі, його ціна одна, є газ імпортний, який ми покупаємо з Росії, щоб нам не говорили там про Словакію, ніякої Словакії, це просто реверсний газ російський, ми покупаємо просто дороже. Маніпуляція. Реверсний газ не російський. По-перше, він перестає бути російським, щойно його оплачують і він перетинає кордон. По-друге, Словаччина може перепродати Україні газ, що походить з будь-якої іншої країни. З трьох мільярдів там, гривень, які були чітко закріплені на закупівлю медичних яких, захисту медичного для медиків і так далі, використано лише 1.5%. Неправда. З 3 мільярдів на закупівлю захисту для медиків та обладнання лабораторій МОЗ витратили 447 мільйонів гривень, або ж 15% усіх запланованих коштів.